О 20:40 вчорашнього дня опрацьовують протоколи в Ужгородській ОВК номер 68. Розповідають, порушень суттєвих наразі не виявили. Якщо якісь неточності виникають під рахунку, комісія відправляється на процедуру уточнення. Тобто вона заповняє повторний бланк, інший уточнений бланк, і ці помилки в процесі підрахунку повторного, скажімо так, математичного підрахунку, в процесі уточнення вони виправляються, механічні зазвичай помилки. Порушень таких, які б носили кримінальний характер або спробу фальсифікації, на жодній дільничій виборчій комісії нами виявлено не було. Однак робочий процес затягнувся, зокрема через перебої у системі ЦВК. Майже на 2 години робочий процес призупинився. Хтось із членів комісії міцно заснув, а хтось свариться. Ви самі затримуєте і нас, і себе. Ви перекрикуєте один одного, тим самим заважаєте працювати нам. Кричите на нас, кричите один на одного. Ви самі і себе, і нас затримуєте. Ну давайте якось цивілізовано. Тим часом радіють представники дільниці 210-716 міста Ужгород. Їх протоколи вже опрацьовані. Ми можемо йти відпочивати. І в нас усе добре. Ми були 71-ші по списку. Ну, не по списку, по списку. Так. Попередній список складався. Станом на 9 годину підрахували голоси близько 80 дільниць. Першість у виборчих перегонах в Ужгородському районі отримав Володимир Зеленський, за ним Юлія Тимошенко та Петро Порошенко.